Ми подбаємо про тепло українських оселі, збережемо тарифи без підвищень до 2024 року. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Час новин у марафоні. Для вас працюють канали СІТВ та СТБ. Далі про найголовніше на цей час мої вітання. Росіяни з артилерії сьогодні вдарили по Марганецькій громаді на Дніпропетровщині. Є руйнування двох приватних будинків та інфраструктурного об'єкта. Обірвана лінія електропередач. Чи не щодня потерпає від ворожих обстрілів і сам Нікополь? Окупанти б'ють з важкої артилерії, градів та безпілотників. Внаслідок однієї з останніх атак пошкоджено 14 приватних та 5 багатоповерхових будинків, а троє місцевих жителів поранені. Люди кажуть, з окупованої частини Запорізької області снаряди прилітають так швидко, що люди ледь встигають сховатися. Зофія Богуцька докладніше. Росіяни обстріляли приватний сектор Нікополя по обіді із важкої артилерії. Один зі снарядів влучив прямісінько у стіну ось цього будинку. У ньому нікого не було, а ось на цьому місці раніше був паркан, який розділяв сусідське подвір'я. Коли я це трапилося, була на роботі, мене сусіди визвали. Ну, я зайшла, як глянула, то, ну, самі розумієте, тільки на ногах держусь. Страшно. Пані Ольга згадує, як стрімголов прибігла серед дня додому. Працює охоронницею у місцевому дитсадку. Каже, її подвір'я та сусідське було не впізнати. Комунальщики, це все ж вигребли цей мусор, це ж все тут було, це все тут було. Ой, страшно. Це сусідня хата, це в неї, ну, напевне, так. Туди в стіну врізалася, це ж потім осколки кругом полетіли. Мені так ще сказати, що повезло, як можна сказати, що хоч хата ціла залишилася, там зовсім геть розбита у сусідів. Сусідів вдома не було, а металевий паркан посікло та зім'яло вибуховою хвилею. До холодів пані Ользі тепер треба відремонтувати і свій будинок. Дах зруйнований тут, потім з тої сторони зруйнований. Тут, ось, бачите, трохи вибито, теж, ну, там посікло цими осколками. Як усе відбулося, бачила Тетяна. Жінка уже 3 роки працює продавчиною у місцевому магазині. Діти в 2 години дня прилетіла к сусіду і волною тут все. Оперативно всі посіжджались, тому що почала з криші якісь щось горіти, ми скидувати, ну, щоб не загорілося. Пані Тетяна розповідає, на подвір'ї за магазином були її син та сестра. Вона ж перед тим тільки зайшла до приміщення з вулиці. І там її все одно зачепило уламками. Посікло обличчя і ногу. Ну, от так я стояла. Всюди. От сюди чуть-чуть і от сюди. Якщо б на вулиці в живих би нікого не було. Гараж, у мене ще старий гараж, метал дуже толстий, по одні дірки. Також від прильоту на сусідній вулиці поранені дістали 2 чоловіків. Їх ушпиталили. Розумієте, ми живемо одним днем тут. Одним днем. У нас нема майбутнього. У нас нема майбутнього, нема. У нас один день оце прожив і дякувати Богу. Пані Ольга каже, відколи у Нікополі вже відновили централізоване водопостачання після підриву росіянами Каховської ГЕС, окупанти не лише цілять по мирним людям, але й намагаються вдарити по насосній станції, аби знову лишити жителів без води. За понад рік обстрілів російські загарбники поранили у Нікополі 161 людину, а 23 – вбили. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», «Єдині новини». 15 років тюрми загрожує колишньому пекарю з тимчасово окупованої Макіївки, який воював у так званій армії ДНР. Як повідомили в Службі безпеки, 22 лютого торік чоловік повертався додому з роботи та отримав від представника місцевого окупаційного військомату повістку на війну з Україною. Після навчання в Іловайську мобілізований на псевдо Ярік вступив до лав стрілецького батальйону полку мобільного резерву 1-го армійського корпусу Міністерства оборони ДНР. На початку повномасштабного вторгнення в Україну бойовик прибув через Керченський міст до Херсонської області для здійснення збройного опору Збройним силам України. Затримали чоловіка співробітники військової контррозвідки СБУ спільно з бійцями ЗСУ під час контрнаступальної операції зі звільнення селища Урожайне на Донеччині. Йому повідомили про підозру у держзраді.
На тимчасово окупованій частині Херсонщини місцеві ховаються від незаконних виборів. Тамтешні жителі попереджають один одного про наближення груп мобільного голосування і переховуються у будинках, аби не брати участі в окупаційних виборах. Про це повідомив перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський. За даними посадовця, така ситуація по всій тимчасово окупованій частині Херсонської області. Також окупанти не змогли серед місцевих знайти достатньої кількості спостерігачів на виборчій дільниці, тому везли їх із Росії, інформує Центр національного спротиву. Як повідомив в ефірі національного марафону український омбудсмен Дмитро Лубінець, декого з жителів тимчасово окупованих територій змушують отримувати російський паспорт перед самісіньким голосуванням. Я б назвав би, що це такий цирк, цирк на дроті з використанням військової техніки, з використанням військового. Приїжджають до громадян України, які, до речі, не писали жодних заяв щодо отримання російських паспортів. Тут же видають російські паспорти. Після здивування від громадян України кажуть, все нормально, у нас є всі бази даних, ми зараз всіх об'їжджаємо, от вам паспорти, навіть розписуватись не треба. І тут же кажуть, вам же треба проголосувати. Один з військовослужбовців стоїть позаду і дивляться, які ж помітки ставляться в цих бюлетенях. Ну, зрозуміло, в таких умовах хтось скаже, що є якесь порушення. Тут зрозуміло вибір, або ти голосуєш за Єдину Росію, або ти їдеш на підвал. Наступальні дії українських сил оборони мали успіх у напрямку Новоданилівка-Новопрокопівка, що в Запорізькій області. Наші армійці закріплюються на здобутих рубежах, повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Окупанти не припиняють обстрілювати і українські підрозділи, і цивільні об'єкти у Запорізькій, Херсонській та Миколаївських областях, активно застосовуючи баражувальні боєприпаси «Ланцет». Та попри все, сили оборони України на Мелітопольському напрямку продовжують наступальну операцію, а російські війська на Запорізькому та Херсонському відтинку перебувають в обороні. Наступ – це не так, от сіли і поїхали вперед. І це не монтаж, що можна за годину передивитися кіно про всю війну і побачити вже перемогу. А це тривалий процес, і війна – це довго. Да, от зараз ми бачимо, що вже наступ відбувається, наприклад, там пройшли ще ці одні рубежі, там, да, цю першу лінію оборони, рухаємося далі. Але людина, яка просто читає ці новини, вона це не бачить, не відчуває, їй здається, що це нібито довго відбувається. Насправді це дуже динамічний, активний процес, і повірте людям, які там воюють, так не здається. Президенти Туреччини Реджеп Таїп Ердоган та Росії Володимир Путін на зустрічі в Сочі не змогли домовитися про відновлення зернового коридору в Чорному морі. За словами турецького керманича, вони не спромоглися домовитися про альтернативний варіант угоди. Тож попереду розроблення нового пакета разом з ООН, і це питання, сподівається Ердоган, вирішиться найближчим часом. Своєю чергою Путін заявив, що Росія буде готова розглянути можливість реанімувати зернову угоду, а лише зроблять це на умовах Кремля. І головна вимога – скасувати обмеження на експорт російської агропродукції. Чорноморська ініціатива відіграла ключову роль у боротьбі з глобальною продовольчою кризою. Вона стала справжнім порятунком для країн, зокрема в Африці. На відміну від альтернативних шляхів, ця угода – єдиний стійкий і безпечний маршрут експорту зерна. Тож ми вважаємо, що ініціатива повинна бути продовжена з пропрацюванням усіх її недоліків. Володимир Зеленський присвятив весь день зустрічам з українськими воїнами. Президент відвідав 11 бойових бригад на Донецькому та Запорізькому напрямках. Підсумки поїздки глава держави підбив у своєму вечірньому зверненні. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні увесь день з нашими воїнами. Бойові бригади на Донеччині, 109-та окрема бригада тероборони, 110-та окрема механізована, 36-та, 37-та. 38 бригади наших морпіхів, 79 ДШВ, 53 механізована, 59 мотопіхотна, кожна потужна. Всіма пишаюсь. Дякую вам за щирість, хлопці. Запорізький напрямок, 148 окрема артилерійська, 82 ДШВ, 71 окрема єгерська бригада. Дякую вам за службу. Всім дякую.
надзвичайно важливо підтримати наших воїнів, поспілкуватися з камбригами, з комбатами. Це дуже-дуже корисно почути від них, від тих, хто йде в бій безпосередньо, чого саме не вистачає, чого саме достатньо і що саме треба змінити. Все, про що говорили воїни, буде питаннями для учасників ставки. Особливо щодо РЕП. Все почули, хлопці. Нагородив наших військових лікарів, подякував колективам стабпунктів. Величні люди рятують героїв, повертають життя, повертають силу. Справжній український характер, козацький, коли хлопці відновлюються після поранень і повертаються на позиції до своїх побратимів і знов знищують окупанта. Честь дякувати таким воїнам. Відзначив хоробрість наших бійців, більше 50 нагород, вручив золоті зірки героям України, майору Олегу Дмитруку, Дешеве та полковнику Віктору Сікозі, морська піхота. Дякую, воїни. Всі такі нагороди, всі відзнаки – це символи успіху України, докази сили, незламності нашого народу. Слава усім, хто б'ється заради України, усім, хто працює заради нашої української сили, усім в світі, хто нам постійно допомагає, хто з нами. І дякую за шеврони. А вам особисто, хлопці наші, дівчата, всі бійці, дякую за прапори. Сьогодні я буду все це берегти. Слава Україні! Кулінарія як вид терапії. В Одесі відбувся благодійний майстер-клас судді проєкту «Мастер-шеф» на телеканалі СТВ Ектора Хіменеса Браво для дітей, які втратили батьків внаслідок повномасштабної війни. Відомий шеф-кухар від перших днів російського вторгнення допомагає українським сім'ям. Цього разу він з дітьми героїв приготував лимонне тірамісу, тож малеча посмакувала десертами та мала змогу знайти нових друзів. Організатори кажуть, такі заходи позитивно впливають на психологічний стан дітей та їхню адаптацію. І з дітьми героїв поспілкувалася Олександра Ченкова. Стакан, крем і курт. Діти захопливо дивляться майстер-клас відомого шеф-кухаря та судді проєкту «Мастер-шеф» на телеканалі СТБ Ектора Хіменес-Браво. Ловлять кожнісіньке слово. Особливо 11-річний Іван. Хлопець також мріє стати кулінаром та потрапити на «Мастер-шеф». Я задоволений. Ектор дуже прикольний. Я сьогодні дуже здивувався. А готували ми сьогодні лимонне тірамісу. Родина Івана з Херсону. З міста евакуювалося у перший день повномасштабної війни. В цей час батько хлопця був у відрядженні за кордоном. Утім, повернувся в Україну та добровольцем вступив до лав ЗСУ. Воїн загинув 25 березня минулого року під Луганськом. Не дивлячись на свій вік, він дуже чітко розуміє, що коїться взагалі. Тобто він дивиться на це вже достатньо дорослими очима. Він дуже подорослий, що всі діти, котрі попали в таку ситуацію, вони всі стали доросліше. Кожній мамі не хотілося б, да, щоб твоя дитина дорослішала саме у таких умовах і саме за таких обставин. Кожен з цих дітей втратив одного або обох батьків унаслідок повномасштабної війни в Україні. Російська ракета забрала життя мами і тата 12-річної Ані, поціливши у багатоповерхівку в курортному селищі Сергіївка у липні минулого року. Наразі дівчинкою опікується старший брат, а сама вона вчиться знаходити нових друзів. Мені подобається, я знаходжу нові знайомства, нових друзів, спілкуємося з ними. Ну, тобто це дуже круто. І отакі заходи із знаменитостями – це теж круто. Організатори заходу кажуть, живе спілкування та зустрічі із зірками допомагають дітям психологічно розвантажитись і повірити у краще майбутнє. Коли я зразу повернувся в Україну, я зрозумів, як важна є ця психологічна допомога. Якщо у нас на це час війна є цей перерив, що наші мозки не подумали про війну, це допомагає нашому здоров'ю. В
Фонд «Діти героїв» опікується 5000 дітей полеглих військовослужбовців та загиблих цивільних людей по всій країні та за кордоном. Зокрема, волонтери допомагають в евакуації таких родин та надають їм довгострокову допомогу. Ми намагаємось їм надати підтримку абсолютно в різних напрямках. Це і психологічна реабілітація, і освітні проекти, і табори, і ось такі заходи. Тому мені хотілося б вірити, що наша робота впливає на їх психологічний та емоційний стан. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна СТБ», єдині новини. У Харкові сьогодні був перший навчальний день у метро. У місті, який ледь не щодня потерпає від ворожих обстрілів. Наразі навчаються на п'яти станціях підземки 61 клас школярів. Міська влада планує ще збільшити кількість учнів до 68 класів. Дітей до метрополітену провозять шкільні автобуси. На кожній станції чергують поліцейські та рятувальники. Також задля безпеки патрулі будуть супроводжувати шкільні автобуси під час перевезення учнів з віддалених районів міста. Наразі це всі новини, але марафон триває. Наступний випуск за 15 хвилин.